утеплене, зимове, воно йде з утеплювачем Slimtex. Тут йде підплічник, зараз вам покажу, це просто нереальна якась краса. Доступне до замовлення у кольорі бежевий, як зараз на мені, графіт та чорний. Ось така краса у довжині 120 см. Пальто із кашеміру утеплене. Подивіться, яке воно кайфове. У новому кольорі графіт. Взагалі колір графіт – це саме в пальто в цьому сезоні найтрендовіший колір. Зараз вам покажу, як воно сідає. Декорована ось такою листочкою. Дуже красиво та класично виглядає. Кишеньки шлапани. Довжина 120 см. Температурний режим до мінус 15. Дуже благородне пальто. Стібається ось таким чином на гудзики. Виглядає так дуже класично, строго, але я не знаю, для мене ось цей силует пальто – це взагалі якийсь must-have цього сезону. Я в захваті. На мені зараз розмір XS. Це мій розмір. Пальто нереально круте, і що мені тут подобається, як воно вирівнює силует. Подивіться, які одразу в мене плічка красиві. Сідає просто ідеально.